Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. У Миколаїві відзначили День археолога. Миколаївців запросили на екскурсію на городище «Дикий сад». Таке святкування тут відбувається вдруге. На городищі «Дикий сад» ще працюють археологи. Поки що тут порожньо. Люди поступово збираються. Давнє місто готується прийняти учасників Дня археологів. В этом году я считаю, что это настоящий прорыв. У цьому році я вважаю справжній прорив. Ми розчистили ту територію, яку, в принципі, без фінансування ніколи б не розчистили. І загалом в цьому сезоні ми відкрили низку нових об'єктів. Ми будемо ще продовжувати. Ще увесь серпень і вересень будуть тривати дослідження. Я гадаю, будуть ще нові відкриття. Але нам вдалося головне. Ми, як вважаю, зробили Дикий сад презентабельним. Тобто вже видно, що це йдуть розкопки, що це давнє городище. На такій ось великій площі. Зараз видно 1,5 гектара. Відкрито 1,5 гектара. І це саме ті 1,5 гектара, які в перспективі, я сподіваюся, в найближчому стануть музейним об'єктом. Тобто ще тут потрібно багато зробити. Але сьогодні вже можна ходити вулицями Дикого саду. Можна бачити фундаменти будівель. Можна бачити відкритий мрів, фундамент мосту, фундаменти кладок, облаштування житла, облаштування усього городища. Першу знахідку на території Дикого саду 91 рік тому зробив Феодосій Камінський. Так, в центрі сучасного міста було відкрито поселення бронзового віку. Серед знаходок, артефактів, це в цьому році бронзові предмети, 2 бронзових шила, бронзові ножі. Дуже унікальне. Серед знахідок артефактів – це в цьому році бронзові предмети. 2 бронзових шила, бронзові ножі. Дуже унікальний фрагмент булави кам'яної із базальта, які в черговий раз доводять, що тут був центр виробництва і бронзового литва, і косторізної, і гончарної майстерності. Денис Бондаренко вивчає Ольвійську хору. На розкопках допомагають учні шкіл. Тут немного представлені зліва від нас матеріали, некоторі з розкопок цього сезону. Тут трохи представлені зліва від нас матеріали деякі з розкопок цього сезону. Дитяча археологічна школа проводиться з 2007 року. Проводиться вона Миколаївським обласним центром краєзнавства і туризму і екскурсій учнівської молоді. Це його фінансової підтримки. І за цей час школу вже пройшло понад 200 дітей з області і міста Миколаєва. На сьогодні основною базою цієї школи став античний пам'ятник Вікторівка-1. Він відноситься до найбільш ранньої епохи грецької колонізації нашого північного Причорномор'я. У вітринах антична кераміка. Далі майстер-клас кераміста Олексія Байбородіна. Глина ця наша, миколаївська глей. Це звичайно у мене формочки. Це, звичайно, у мене формочки зроблені з малюнків скіфосарматів, прикраси, збрую там, одягу, бронзові або тиснені, золоті якісь штучки. Я їх просто взяв, вибачте, і виліпив, і зробив формочки, які можна тепер з глини робити. Учасники свята спостерігають, як археологи розкопують господарчу яму. Приходять на купи, яких купов перевернути, щоб треба знайти. А чуть-чуть правее и на север, красный флажок, древняя игра. Мы нашли астрагалы. Грають в цю гру з допомогою кісточок тварин. Намагаються однією кісточкою вибити іншу. Свято тривало до 10-ї години вечора. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках серії заходів із попередження надзвичайних ситуацій на воді миколаївські рятувальники організували рейд в акваторії пляжу «Стрілка» та на Флотському бульварі. На катері рятувальники патрулем пройшли близько 4 кілометрів річкою Південний Буг та Інгул. Порушень правил безпеки на воді не виявили.
Потім на березі, на Флотському бульварі та на пляжі Стрілка рятувальники проінформували жителів міста про правила поводження на воді. Будемо старатися. Нагадуємо основні правила безпеки поводження на воді. А саме, не запливати за буйки, довго не засмагати на сонці, бо можливо отримати тепловий удар. Доглядати за дітьми, у разі виникнення надзвичайної ситуації, телефонувати за номером 101. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.